Місцева архітектурна спадщина представлена культовими спорудами та пам'ятками оборонної архітектури 15 18 століть. Частина з них розташована у центрі селища, якраз біля сільради. Перлиною архітектурної спадщини Віньковецького району є костел у селі Зіньків. Він був збудований більше 350 років тому. Протягом 20-го століття ця споруда знаходилася у занепаді і була майже зруйнована. Троїцький костел є однією з найстаріших архітектурних пам'яток Зінькова. Напівготична споруда, яка збереглася до сьогодення, побудована приблизно три століття тому на місці ще більш давнього дерев'яного католицького храму. Костел неодноразово був зруйнований, але його щоразу відновлювали на кошти парафіян та меценатів. Найважчі часи для костелу настали після жовтневого перевороту. В середині було все повалено, все знищено. Майже ну, тільки залишилися стіни там. Що то впало, в костелі виросло таке дерево, що ми його викурчовували, бо кільканадцять років росло, заросло кропивами, і кость стоїть повалений. Тільки наприкінці перебудови костел повернуло вірянам. На кошти парафіян розпочалася реставрація споруди. Нам дозволили цей ксьон цей і люди тоді з відрами. З відрами, хто ще міг, звісно, баби робили, але мужчини теж більшу роботу робили, як ми мішали, а вони мурували. За рік, за, за одне літо ми цей кості мурували і привезли цегли, унальняли людей, нас склеп зробили, пощакатурили і побілили. І на Боже народження ми вже були в костелі побіляним. Поряд із костелом розташовано руїни Зіньковецького замку. Він збудований у середині 15 століття для захисту від татарських набігів. До замку прилягали підземні ходи, частина яких вціліла. На сьогодні ж із трьох веж, колись великої оборонної споруди залишилась тільки одна, і то пошкоджена та засипана землею. Сам замок був знищений російською владою. Сьогодні цю споруду не відновлюють, немає за що. Отож, історичні дослідження тут припинили. З Кам'янця приїжджали, історики, де раз. Ну, зараз останні роки вже не приїжджають, до ну, розкопків не проводять. У Узінькові сподіваються на програму збереження об'єктів культурної спадщини Хмельницької області. Може, завдяки їй відповідні відомства завернуть увагу на стан замку, за яким розташована перлина дерев'яної архітектури Поділля. Свято-Михайлівська церква збудована у середині 18 століття. Була битва і вже як погибших оцих козаків тут коронили, Їхні побратими наносили сюди. Цю могилу і після того, вже як це все вони зробили цю могилу, був построєний оцей дерев'яний храм із дуба. За часів СРСР храм використовували як елеватор. Відновлювати ж його почали приблизно чверть століття тому. Дуже багато дерева в ній гнилого було, і оце гниле дерево, дубове оце вибирали, заміняли його, привозили з Закарпаття цю ну, сосну. Покрили її гонтом, зараз вона гонтом покрита. На роки десь примерно 50-60 він витримає. Зіньківці обіцяють і далі зберігати пам'ятки для нащадків та туристів, яких тут може бути чимало. Кирило Фільчуков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.